Шосткінський спортсмен-візочник Дмитро Васильцов планує подолати понад 1000 кілометрів. Їхатиме від Шостки до литовського міста Вісагінас. Старт ультрамарафону запланований на 6 ранку 24 липня. У квітні цього року Дмитро успішно подолав дистанцію харківського марафону та посів перше місце серед чоловіків-спортсменів-візочників. Два роки тому шосткінець подолав 550 кілометрів від Шостки до Могильова. Тепер має намір подвоїти цей результат.